У цей надважкий час тренери, керівники колективу не перестають розвивати та навчати майбутні покоління. Адже наша мистецька культура – це унікальність нашої нації. Щороку ми ростемо, плідно працюємо, масштабуємось. Щороку колектив досконалює свої здібності та навички. Стає все кращим, сильнішим та витривалішим, показуючи свої високі результати. Наші учасники постійно долучаються до різних заходів – акцій Хотинської та Кам'янець-Подільської громад. Беруть участь та займають призові місця на конкурсах та фестивалях. А також представляли Україну та Хотинську громаду на міжнародні